У Харківській області за тиждень одразу на 53% зросла кількість захворілих на грип. Як повідомили у Харківському лабораторному центрі, минулого тижня захворіло понад 15 тисяч людей. З них більше половини – це діти до 17 років. Показник епідемічного порогу перевищений майже на 12%. Спеціалісти характеризують рівень захворюваності як середній. Найвищий показник по області зареєстровано у Вовчанському районі, найнижчий – у Первомайському. За даними Департаменту науки та освіти Харківської обладміністрації, станом на сьогодні хворіє майже 1000 дітей. На карантин закриті 18 шкіл Харківщини – у Куп'янську, Чугуєві, Вовчанському, Ізюмському та Кигичівському районах. 7 навчальних закладів закриті на карантин повністю, 11 частково. У Харкові працюють усі школи. За даними лабораторного центру, ускладнити епідеміологічну ситуацію в області та місті може поширення вірусу грипу А. На сьогодні прищепились від грипу трохи більше 8 тисяч мешканців Харківської області.